Всім привіт! А сьогодні я хочу вас познайомити з новим містом Макарова, годину їзди від міста Крайчерч, розташована на півострові. В цьому місті французьке поселення, адже перші французи приїхали сюди в 19 столітті і утворили селище Каро, яке дуже цікаве своєю природою для туристів. Каро на набережні розташований дуже красивий маяк, який раніше показував кораблям шлях, а сьогодні це просто історична споруда, в яку можна взяти квиток, зайти всередину, піднятися, або просто зробити фото і невеличку екскурсію навкруги нього. Адже з виду відкривається краєвид на гавань з яхтами та гори. Можна купити мороженого, справжній фрукт і ягід.